Екс-депутат Верховної Ради Олександр Онищенко звернувся до Німеччини про надання політичного притулку. Про це повідомляє Deutsche Welle. Захист вказує на значну впливовість екс-президента Петра Порошенка, який є головним політичним опонентом Онищенка. Дозволу на проживання у Німеччині Онищенко немає, а НАБУ підозрює екс-депутата у створенні корупційної схеми з видобутку та продажу природнього газу. Пане Олександре, якраз зараз цю тему ми знаємо, що завжди тема газу, транспортування особливо газу, це була тема президентів українських. І якщо не їх самих особисто, то їхніх родичів чи братів і тому подібне. В цій ситуації, як ви вважаєте, ну це ж не просто так, Онищенко вважався опонентом Порошенко, хоча б тим, що він зафіксував на годинник, зафіксував з нього години переговорів є. Тобто реально він показав схему корупції, і після того рейтинг Порошенка посипався. Ну, он же показал или вывернул все это наизнанку. Крім себе, звісно, це природне. Не потому, что у него как бы проснулась совесть, он понял, что прогонять эшелоны нефти и терять их на территории Украины это ненормально, что там это налоги какие-то, это деньги, это пенсии. Не по этой же причине. Ну, за такими схемами он и стал миллиардером. Его дело в том, что выкинули из этой схемы, во-первых. Во-вторых, ну, ему реально... Он почувствовал угрозу того, что его посадят в тюрьму. Вопрос к тому, законно ли посадят или незаконно. Ну, мы не знаем. Наверное, при Петре Алексеевиче Порошенко, наверное, посадили незаконно. Ну, экстрадиции, бачите, немає прямої, потому что уже и Интерпол, той самый, який виставляв на вимогу українських правоохоронних органів червоні картки, переконався, что это, по сути, все політично заангажовані затримання. Ну, я уверен, что его и никто и не будет пытаться экстрадировать. У него есть, наверняка есть, как и у Петра Алексеевича Порошенко. У него есть гарантии, я думаю, что от иностранных спецслужб, а то, что это не произойдет. Давайте снова продолжим, пане Артур. Ну, мы знаем, Онищенко такой барин, то есть он великий любитель коней, кобил, этих всех міс. И как двуногих, так и четверолапых. Ну, зачекайте, кто как себя поставит. В данной ситуации, на вашу думку, чему Порошенко... Чому Порошенко не інкримінують, власне, ті злочинні факти, які вказував пан Онищенко, і так, як ваш візаві сказав, ймовірно, і американським спецслужбам, і інших країн? Ну, я тут важко сказати, Онищенко відніше. Я з цього роблю висновок, що він звернувся до німецької влади за політичним притулком. Я думаю, що це не є головна причина, що там він побоюється Порошенка, якби там не було, Порошенка вже не президент. Я так розумію, що він все-таки хотів би повернутися в Україну, тут у нього є і політичні амбіції, нікуди не ділися, і бізнес-інтереси. Я так розумію, що він не досяг домовленості, я думаю, що він робив такі спроби. Реально він зараз в тюрмі. Цивілізовані німецькі, але тюрмі. Безумовно. Ну, він попросить притулку, але мені важко сказати, чи завершили вже справи, власне, по ньому в Україні, мається на увазі кримінальні. Ну, я так розумію, що він ще не досяг домовленості якісь з теперішньою вже українською владою. А що стосується Німеччини, ну...